Вони зібралися, аби засудити Євромайдан. У Донецьку майже 15 тисяч людей вийшло на вулицю, щоб підтримати президента Віктора Януковича. За словами організаторів, люди зібралися біля будинку облради через те, що країна опинилася на межі революції. Із багатотисячного мітингу повернулася Олена Флоренська. Ще за годину до початку мітингу, за кілометр від облради на пролеглих вулицях, вишикувалися десятки автобусів, забитих людьми. Лише на одній з них ми нарахували їх понад 20. На лобовому склі авт – таблички із назвами підприємств, з яких прибули працівники. Колони людей, озброєних плакатами та гаслами, покрукували до облради на мітинг. Майдан перед обласною адміністрацією ущент заповнили шахтарі та працівники бюджетних установ. Люду було майже 15 тисяч. Кожен другий тримав прапора партії регіонів, і усі як один запевняли – приїхали з власної волі підтримати владу та засудити Євромайдани. Я сам поїхав сюди. Написав заявлення на безоплатний відпуск і приїхав сюди. За 100 метрів від масштабної акції – нечисленна група прихильників євроінтеграції. Да, вони привезуть нові технології, прийдуть інвестори, посадять фабрики, заводи. От тут буде конкуренція. Конкуренція буде, от в чому діло. Провладний мітинг протримався усього годину, потім Майдан спорожнів за лічені хвилини. Усі мітингувальники організовано повернулися автобусами на свої робочі місця, а прихильники євроінтеграції залишилися. Олена Флоренська, Данило Богачов, програма «Вікна», СТБ.